Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Сьогодні гостем передачі «Актуальне інтерв'ю» є голова координаційного штабу Калущини з підтримки Євромайдану Петро Цюпа. Пане Петре, найперше, чи минув пік тої зацікавленості Євромайданом? Наскільки багато калушан зараз їде до Києва? Чи їхня кількість збільшується чи зменшується? Якщо брати в загальному, то велике бажання поїхати до Калуша, так що до Києва було тоді, коли побили якраз студентів. Ми не могли навіть тоді забезпечити ту кількість автобусів, щоб усі поїхали. А потім так стало, так би мовити, унормувалося і стало якби планове. Перед вихідними днями є дуже багато бажаючих їхати, а на протязі тижня, через день ми вже почали відправляти автобуси, але в нас підхід інший трошки до формування цих делегацій на Київ. Ми запитуємо людей, чого їдете. Якщо ви їдете помогти Майдану, будь ласка, якщо ви їдете туристом, то назад повернетеся своїм ходом. І людей це застерігає. І якщо чесно сьогодні казати, якісний склад тих, хто від'їжджає на Калуш, покращився, бо всі знають, що їде він туди, мусить принести якусь користь Майдану. Хто волонтер, хто в охороні, ми навіть тут записуємо, вже на місці, хто бажає, де себе бачить на Майдані. Само собою, що людині треба дати час, щоб відпочив, щоб подивився, щоб зрозумів, що таке Майдан, але всі ті, що повертаються, дехто їде так, а звідти приїжджає патріотом, знаєте? Оце так видно по людині. Ну, записується, бо модно, бо треба поїхати, може відмітитися на Майдані. Різні думки у людей. Але звідти, коли вони приїжджають, ви знаєте, я бачу інших людей. Я бачу інших людей. І це мене десь, мені радісно з того, що ми зуміли так організувати і дали можливість людям відчути оцю ауру патріотизму, ауру українства. Бо дома сидячи, дивлячись телевізор, збираєш лише негатив. Ну так воно якось виходить. А там бачиш себе як причетним до цієї справи, до загальної справи. А немає такої людини, яка б не відчула гордість від того, що приніс користь для загалу. Не тільки для себе, а для загалу, для України. От така наша сьогодні ситуація є. Наприклад, сьогодні не їде автобус, вчора поїхав автобус, сьогодні записалося наполовину автобуса, може би було малий відправити, але його в даний час немає, цього автобуса, то ми запропонували людям їхати завтра. Завтра будуть їхати два автобуси. Один їде, більшу частину автобуса займає хор, чоловічий хор з підгірок «Прометей». Вони мають надію, що попадуть на сцену, а якщо і не на сцену, то все одно будуть співати. Будуть співати українські пісні там на Майдані, будуть співати колядки. І я рахую, що їм варто поїхати, бо вони об'їздили всю Україну. В 90-му році, в 2004-му були на Майдані. Вони брали участь у всіх революціях, розумієте? І десь склад трошки люди постаріли, вже не можуть на тиждень їхати, як їхали раніше, але захотіли хоч би подивитися на то. І ми вирішили, що треба надати таку можливість, бо ці люди вартують того. І ми доповнюємо цей автобус вже бажаючими. Зі штабу беремо людей, бо вони теж не були і не скоро поїдуть, бо тут є робота, не можемо відпустити нікого. Хоча молодь у нас, ті, що є членами штабу, вони побували по тижневі, по дві неділі на Майдані, приїжджають звідти застужені, але задоволені і усміхнені, раді, що побували. Ситуація, що ви питали ще й за гроші, я так... Зараз буде ще питати. Пане Петре, зрештою, кількість бажаючих їхати до Києва, наскільки я зрозуміла, вона коливається залежно від тих гострих подій, які відбуваються. Перший розгін Майдану, другий розгін Майдану. Зараз сталася така подія, як жорстоке побиття журналістки Тетяни Чорновол. Десь як оцінити ту позицію місцевих засобів масової інформації? Чи, можливо, збільшується кількість людей, які хочуть їхати і протестувати, уже з огляду на те, що утискають журналістів, представників засобів масової інформації?
ситуації? Ну, зокрема, ця подія це знову сколихнула усю Україну та й світ. Мені здається, що Бог тих регіоналів карає і відбирає в них розум. Ну, вони думають, що я знаю, з якою метою вони це роблять. Вони хочуть застрашити мене, другого, третього і вас також, журналістів, аби ви лояльно ставилися до влади. Але це не буде. Це навпаки чинить спротив. І мені, я думаю, що велику дурницю вони роблять, провокуючи народ на якусь таку крайню цей. Але Майдан, наскільки сьогодні є відповідальним за державу, Майдан, наскільки є організованим, що на провокації вони не піддадуться. Я так вірю і надіюся, що би там не було. І були регіонали там, і тітушки, і провокатори всякі, і газом приходили, вони, Майдан, це як держава в державі. Ви розумієте, там є, там все так відлагоджено. І основне, найцікавіше, що ніхто нікого не заставляє. Працюють за бажанням і мають від того насолоду. Ну, я говорив з багатьма жінками, які заступають на кухню ранком у 6-й годині і до 6-ї після обіду працюють. І каже, не чую втоми. Це дивно, каже, але не чую втоми. Як каже, аж після того, як вже пішла з кухні, я чую, о, вже. Але є насолода від того, що працювала, що робила. І так само у охороні хлопці мерзнуть, стоять, але знають, за що стоять. І з того дуже горді. Я не бачив я людей, які приїжджають розчарованими. Не бачив. А щодо журналістки, я знаю, дуже багато поїхало із Франківська, і зі Львова, зробили журналісти Львова протест, виразили, зібралися на Майдані. І це, я думав, що і з Кауша поїхали, бо сьогодні треба захищати колегу, бо завтра може бути хтось із вас, комусь не сподобається, то візьме, дасть по камері, або і вам, не дай Бог, є всяке, розумієте? Бачачи, що це можна, воно тягне за собою, у злочинця розв'язуються руки. Оце найстрашніше, бо вони не карають їх. Я думаю, що це, що вони кажуть, що знайшли там одного, це все замовлено, само собою. І ті хлопці, навіть якщо будуть суджені, то сидіти не будуть. Ну, така на сьогодні, на жаль, така бандитська картина. А щодо того, що стосується у нас, залякування наших молодих хлопців, ну, по всій Україні, напевно, дана команда відкривати кримінальні справи, щоб пригасити трохи, щоб почали боятися, щоб мами не пускали дітей, щоб це, ну, такий крок. Але на сьогодні він не є, ну, він, ці кроки не заставляють людей боятися, а навпаки, ми от після того, наш Майдан побільшав. Після того, як міліцію покликали, я навіть не чекав, що скільки людей, старших людей, розумієте, тим більше робочий день, я не чекав, що скільки людей збереться. Розумієте? А це відгукнулося майже, ну таких закликів аж великих не було. Ну, не знаю, як там буде. Я боюся одного, щоб над цими хлопцями не щоб вони не потерпіли, щоб їх не побили, щоб їх, ну, само собою, в процесі слідства все можливе. Але надіюся, що все ж таки наша міська міліція і керівництво, і слідчі будуть розуміти, що ми, народ, спостерігаємо і хочемо, щоб пройшло все згідно закону і ніяких насильницьких дій. Надіюся на це, бо інакше не можна. Якщо у нас у Калуші, не дай Бог таке, ну, то я вже гарантувати за спокій у Калуші і на Майдані не зможу. Не дай Бог буде побиття, це буде сплеск емоцій і тоді вже Майдан стає некерованим. Я цього боюся, і ми всяко стараємося, і вже з молоддю працюємо, просимо їх, щоб вони ні на які такі кроки не йшли, а були, ну, законопослушні. Калузький майдан також організований дуже добре. Нещодавно тут був стовп ганьби, тепер стоїть уже ялинка. Розкажіть, будь ласка, де подівся стовп ганьби, якісь дискусійні питання, які виникали щодо нього чи ні. Не ось. І, власне, хто прибрав ялинку, чи люди тішаться? Щодо стовпа ганьби, я ніколи не думав, коли його поклали, я ніколи не думав, що знайдуться люди, яким цей стовп буде заважати.
Я ніколи не думав. Я думав, що принаймні, ну, на кого можна подумати, хто противник нашого Майдану? Влада? Ні. Та вроді ні, не воюємо ми з владою, депутати є членами комітету. Комуністів, як таких партій немає, вони ніякі заяв не роблять. Ну хто ще? Регіони? Партія регіонів? Так виходить. Але я не знаю, я не піймав їх, я не можу твердити, що це вони. Але або якісь такі п'яні люди, п'яні хулігани, можливо і це. Але це хулігани кинули в ріку. Але вже забрати його, і він зник, і його немає, це вже щось інше. Це вже і повторно. Розумієте, це, ну, здогадуватись тільки можна, бо сьогодні не можемо твердити. Нас обурило і те, що нам обіцяли, що пам'ятник Шухевичу охороняється. Є камери і таке інше. Я пам'ятаю, на сесії був, гроші виділили. І я дійсно щиро вірив, заглядаюся, думаю, може в такому місці камеру поставили, аби і той злодюга не видів, бо розіб'є. Ну, я був переконаний, що тут камера є. Я кав, там ми раз плюнути, знайдемо того, хто цей стовп ганьби брав. Виявляється, нема камер. Чекайте, а що це за сесія, що це за виконавча структура, якщо сесія приймає рішення, а виконком не спрацював і камер немає. Отут є запитання. Ми направили до міської ради таке звернення на Майдані. Тут люди протестували, вимагали різних таких кроків і ганьба владі кричали. Та й ми трохи це організували запропонували звернутися до міської ради, щоб нам розказали, як охороняється цей пам'ятник. Виявляється, що вроді є міліція, але міліція відповідає, оця охорона, що вони охороняють пам'ятник, а за стовп ганьби вони не несуть відповідальності. І сказати, хто це зробив, теж не хоче. Значить, не охороняють вони, бо якби вони бачили це, тим більше була би машина, ніхто би не посмів цей пам'ятник, цей стовп брати. Значить, їх не було. Неналежно, можемо висновок робити, неналежно охороняється пам'ятник. І буде шкода, дуже велика шкода, якщо, не дай Бог, щось з пам'ятником зроблять, то це ж людські гроші. Це люди збирали, хто 5 гривень, хто 50, хто 500, хто скільки міг дав. Ну і що ж то за влада, що не може майно, яке належить громаді, вже невеликі гроші на ті камери треба. Але є питання. Сподіваємося, що ялинка, на відміну від стовпа ганьби, вже нікому не стане десь на дорозі. Власне, хто прибрав ялинку і як буде Калуський Євромайдан діяти під час новорічних і різдвяних свят? Чи плануєте якісь акції, може навіть і забави? Чи, можливо, дідуха українського встановити? Все ж таки це українська традиція. Якщо за ялинку, то, ви знаєте, ми заявляємо, що ми Євромайдан. В Європі Різдво було вчора. І в честь того, що ми шануємо європейців, хочемо їх привітати, і привітали вчора на мітингу на віче, і ми встановили цю ялинку. Хто його прибирав, хто бажав? Ми трошки купили якогось ленточок, стрічки купили, і дощик, і так. А привіз нам голова руху районного Дмитро Жеколо ялинку привіз. У нас немає таких постачальників чи щось за бажання. Прибирали і діти, і прибирали, і ось Петрина Богдан, і Сметанський Ігор, вони її пробували встановити, вітер перевертав, бо підніжжя треба більше. А під стовп, вона якраз там дуже під той ліхтар, вона так оригінально описалася, що я зразу думав, що дурницю зробила, але вчора побачив, коли вечором освітили ці ліхтарі, то вона дуже гарно виглядала. У нас, наприклад, вчора до нас приходили гості на вічі, сюди, Стужилова хор, народний хор приходив, вони співали українських пісень, колядували разом з Майданом, дуже було, дуже-дуже приємно було, і також вітали Європу, вітали католиків із їхнім Різдвом. Думаю, що і надалі, бо вже дзвонять і питаються, чи можна б сюди приїхати із інших сіл, я думаю, що будуть. Плануємо тут і в Києві, і тут Новий рік зустрічати, і Різдво,
на Майдані. Майдан розходитися не збирається. Ми пробували, до речі, я не знаю, чи ви були тоді чи ні, я ставив питання про те, щоб відче було тільки в неділю, а в будні дні, щоб не було. Ви знаєте, потім з пропозиції були, що моя, що це, що так не буде, і проголосували за те, щоб щодня. Ну, десь ми маємо трошки виступаючих, бракує, нема ж таких новин, щоб розказувати, але люди приходять і радість від того, що вони гуртом. Вони, ну, я відчуваю, що вони тішаться з того, що бо приходять люди дійсно такі, що їм Україна, мабуть, дорожче від усього, бо лишають жінки і кухню лишають, і чоловіки з роботи приходять, і тут годину-дві поспілкуємося, і раді люди розходяться додому. Чи є бажаючі їхати до Києва саме на новорічну ніч? Чи приходять до вас люди з такою мотивацією? Є дуже багато бажаючих, а особливо своїм транспортом. Але в нас вже так коштів трошки бракує. Ну, на автобуси ще стає, а вже за такі автомобілі і буси платити не будемо. Бо я думаю, що людина, якщо хоче поїхати до Києва, може вже знайти десь має. Та накладно це, само собою, що накладно, не всі дозволять собі поїхати. Але хто забажає, хай їде. І там, напевно, буде чудесно просто в Києві. Там на Новий рік побувати, то вартує. Я хочу завтра їхати. Їду з тим колективом, з яким їздив по всій Україні. Поїду і завтра. Подивлюся на Майдан знову. Відчую ту теплоту Майдану, та й повернемося, в неділю повертаємося назад. Як Бог поможе, щасливо доберемося. Може заспівають зі сцени так, що дивіться телебачення. Може побачити хор Прометей. Все-таки будення диктує такі дещо якісь і прикрі обставини. На початку тижня була інформація, що нібито мародери у Калуші були, хотіли люди ті речі, які передавали на Майдан, передати назад і якось отримати якусь вигоду з того. Ну, крім того, власне, Майдан вимагає дуже багато забезпечення і не тільки грошима, але й речами. Яка позиція калушан наразі? Прокоментуйте, будь ласка. Ну, щодо цього, що є, ну, різні люди є. І різний підхід до справи. Так виявили ми тут, і з того трагедію, ну, дехто розчарувався, я казав, що, шановні, якщо поїхало 55 чоловік, і з тих 55 один чоловік щось там взяв у сумку, то на йому Бог буде суддя. Але 54 поїхали патріоти. То що варто заради того, аби той один не попав туди у Київ, не пускати автобуси? Та ні. Не робімо цього трагедії, це сталося. Хай та людина має, найсам відповідає перед своєю совістю. Щодо того, що ну я знаю, там люди дають для того, щоб одягнулися. Якщо дійсно чоловік бідний, немає, узяв якусь куртку чи чоботи, чи щось, і йому тепер не буде він його продавати, а буде в цьому ходити, то хай буде. Ну, він же був там на Майдані 2-3 дні чи тиждень. Він працював на Майдані, він може і заробив. Я так підходжу. Хоча я не схвалюю це. Це мені так боляче. Бо я знаю, що туди їдуть патріоти, а серед тих патріотів, ну, може, і він себе рахує патріотом, а стала нагода взяти щось та й взяв. Ну, не знаю, я не суддя. Я просто неприємно, само собою, бо воно деморалізує других людей. Бо людина чесно відстояла, не взяла нічого, ще свої гроші там залишив, ще щось зробив, ще не спав і таке інше. А той поїхав, походив по цей і одягнувся гарно, та й напакував сумку, та й приїхав з сумкою. Само собою, що це стид, ганьба, але ну, трапляються такі люди, але це одиниці. Це одного ми виявили. А ми тепер робимо такий крок. Коли автобус приїжджає до Калуша, ми його зустрічаємо, коли люди виходять, дивимося і маємо, і від комітету маємо право попросити відкрити сумку. Мені здається, що вже скільки ми були, я не бачив, щоб було якесь зловживання. Не бачу. Так що це одиничний випадок. А щодо... Пане Петре, як відбувається збір коштів на підтримку Євромайдану? О, за гроші можу сказати.
спочатку, від початку Майдану до нас поступили кошти в сумі 386 тисяч 185 гривень. Витрачено в основному на оплату автобусів, в основному це 99,9%, це 333 тисячі 236 гривень. На сьогоднішній день залишок готівкою є 52 тисячі 949 гривень. Щодо поступлень, поступлення зменшилися трошки, бо, в принципі, ті підприємці, які бажали допомогти Майдану, вже зробили цю справу. І, мабуть, як буде потреба, ми будемо звертатись до них ще раз. Бо, і думаю, що не відмовлять люди. А отак по 5 тисяч, по 3 тисячі, як якого дня ще люди приносять. От сьогодні сільська громада Станькове принесли гроші. Я, правда, не дивився скільки, але я бачу того чоловіка, бо я його знаю, що приніс гроші від Станькове. Ще збирають громади, церковні громади збирають, приносять. І приходять окремі люди. Хто 100 гривень у скарбонку кидає, хто хоче, щоб його записали, по 200, 300, ну, є ще. Поступлення ще є. Не такі, як були, але є. Ми вдячні людям і рахуємо, що це навіть перед громадою і перед Богом це вчинок, який ну, заслуговує на похвалу і інакше не можна, бо громада сама себе рятує. Ми ж не рятуємо, зокрема, тих хлопчиків, що їх міліція бере. Ні, ми самі себе забезпечуємо, аби і з нами такого не було. Добре, дякую, пане Петре, за розмову. Гарного вам і переможного різдвяного і новорічного Євромайдану. Я, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх калушан. Найперше, подякувати всім за те, що вони дуже активно відгукнулися на те, що відбувається в Україні. Хотів би подякувати всім тим, хто внесли свій уклад у нашу спільну справу. Хотів би і привітати всіх з наступаючим Новим роком і побажати всім перемоги. Перемоги, а перемога вже є, велика перемога, бо ми самі себе перемогли, ми перемогли свою байдужість, ми перемогли свою зневіру, бо ми вже більшість людей не вірили, що Майдан можливий ще раз, а наша молодь прекрасна, люди прекрасні, він стався. Віримо в перемогу і надалі, я думаю, що все ж таки ця влада зробить висновок, а найкращий висновок, коли зробимо ми і проголосуємо за тих, кого знаємо, кому віримо, і не тільки за тих, хто гарно говорить, а за тих, хто гарно робить. Бо за 20 років можна вже було людей пізнати, хто прийшов украсти, а хто прийшов зробити добру справу для громади. Надіюся на це. Ця школа – велика школа. Майдан – це велика школа для всієї громади. Вітаю вас всіх. Щастя, здоров'я, успіхів і перемоги. Дякую. Дякуємо, пане Петре. А глядачам нагадаю, що гостем передачі «Актуальне інтерв'ю» був голова координаційного штабу Калущини із підтримки Євромайдану Петро Цюпа. До нових зустрічей.